Шановні друзі, шановні підписники, щось у мене сьогодні язик заплітається. Ну, перш за все, хочу ще раз сказати, що ми вже зараз знаходимося в Лофиці. Понятно, йдемо на повишення, далі у нас там, що там, Полтава, да? Ну, в общем, побачимо, яка ситуація буде. О, тому ми зі своїми 10 запитаннями зараз будемо звертатися до кандидата на посаду Лохвицького міського голови Сергія Васильовича Призь. Сергій Васильович Призь, це наш сьогоднішній співрозмовник. Будь ласка, пішли вам. Вітаю. Вітаю, Сергій Васильович. Доброго дня всім. Питання відразу у нас стандартні 10 запитань. Надіюся, вони в принципі нічого страшного вам не становлять. Ну, загалом один позитив, Сергій Васильович. Тільки так, по-іншому не може й бути. Тому запитання відразу таке. Ну, розкажіть, хто ви? Я не запитав, ми на ти, на ви. Ну, це не запитання, це просто. Давайте на ти відразу. Я Прийс Сергій Васильович. 1988 року народження, 32 повних роки мені. Маю 2 діток, дружину. Працюю ТОВ «Арабський енергетичний альянс UA» на посаді інженера з охорони праці. А це де, в Лофиці? Взагалі в нас підприємство займається видобуванням нафти, газу і газового конденсату. У нас в підприємстві існує 2 цеха. Як в Сенчі, так і в селі Білоусівка Чорнухинського району. Ага. Ну, Сергій, ти працюєш в Бесенчі, да, чи в Лофиці? Безпосередньо я працюю в селі Білоусівка. Ага, Білоусівка. А взагалі в нас 2 цехи, і я працюю і там, відповідаю за працівників, і там. У нас штат невеликий, не маленький, більше 60 чоловік, то я відповідаю за всіх людей, які працюють на підприємстві. Ну, тобто, що таке відповідальність, ти добре чи знаєш? Дуже добре знаю, так як я відповідаю за всіх і слідкую керівництвом підприємства, додержання нормативно-правових актів з охорони праці, пожежної безпеки і, відповідно, щоб не було конфліктів між роботодавцем і працівниками. Чому балотуєшся на посаду міського голови Лохвиці? Що спонукало, принаймні? Спонукало мене це ще із 2017 року, коли я перший раз балотувався на посаду міського голови. Мені особисто, моїм друзям, моїм знайомим, я цього ніяк не засекречую, не подобається політика міської ради. Взагалі з 2017 року в нас взагалі практично нічого не змінилося у Лохвиці, крім спортивних майданчиків. Ну, не буду я розводити багнюку, як кажуть. Я понял. Не буду розказувати, що, де, як, кому цікаво, хай дзвонять, я все поясню. Але взагалі політика міської ради із того бюджету на даний час, який мається у міській раді, я взагалі не розумію, куди діваються кошти. Це раз. Друге, відношення до людей. Щоб попасти на прийом до міського голови, треба записатися як на аудієнцію до Папи Римського. Взагалі Сергій Прийс – це відкрита, щира людина, яка завжди повинна прийде на допомогу, яка завжди допоможе, яка завжди підтримає. Ну, десь якось так. Сергій Васильович, ну ти сказав, крім спортивних майданчиків. Давай зупинимося на позитиві. Вони вже є. Вони вже є. Це дуже добре. Люди займаються спортом. Це дуже класно. Я сам спортсмен, грав у футбол, але на даний час не граю. Так, як в тому році прямо на футбольному полі зламав ногу. То зараз не граю взагалі в футбол, але підтримую свою кохану, любиму команду до її вершини, до всього. Озвучують команду. Команда ФК Лохвиця, всі мене знають, від мене підтримують, і я завжди на матчах, завжди емоційний, завжди вболіваю, як завжди на футбольному полі, віддаю себе всього. Понятно, команда підтримуєте кандидата. І чому саме ти? От, хто підтримує тебе, окрім команди футбольної? Партійна журналістика. Я взагалі, Сергій Васильович, я взагалі не прихильник ніяких партій. Ніколи не був, ніколи не є і ніколи не був. Чому? Саме? В мене немає звички, щоб мною керувати.
Коли людина йде від партії, від партії вкладаються певні кошти. Якщо, наприклад, на реальне сьогодення в деяких кандидатах вкладаються дуже великі кошти, і зараз, на даний час, дуже важко конкурувати із кандидатами на посаду міського голови, які використовують кошти партії. Але, якщо задуматися, яка ціна буде повернення боргів, які вкладала партія в даних кандидатів. Все, зрозуміло. Людина буде залежна, правильно? Людина залежна від партії і від керівництва Києва. О, і тобто буде рішення вже, і ти сам не зможеш приймати якісь певні рішення, правильно? Буде Завжди тобі будуть казати: Сергій Васильович, ви туди, ви сюди. Ми повинні зрозуміти, на даний час то в сусумам кошти, які були вкладені якогось кандидатів, їм кошти не будуть потрібні. Що на даний час нам саме дуже потрібно? Це ліцензії, це і саме головне — це земля. Це вже цікаво. Це вже цікаво. Це вже запитання іншому кандидату про землю. Сергій Васильович, став головою міської ради. Мені вже казали, що перше рішення буде там голови міської ради про те-то, про затвердження. Перше рішення, яке стосується громади Лохвицької. Створення стратегії розвитку, долучення, вірніше сказати, туди депутатів новообраних, яких обере громада. Це будуть керівники, це будуть старостат. І взагалі ми повинні напрямок роботи, напрямок розвитку. Якщо в нас взагалі сьогодні на реаліях сьогодення, в нас оподаткування фізичних осіб, підприємців, взагалі їм руки і ноги викручують. А чому б не було правильно зменшити податки і з кожним підприємцем заключити соціальну угоду? А це вже знову ж таки конкретика пішла тільки що, да? Зменшення податків. Зменшення податків і заключити з кожним підприємцем соціальну угоду задля того, щоб підприємці безпосередньо приймали участь у розбудові громади. Ми налагодимо діалог з підприємцями. Оце саме головне зараз. Освіта, закриваються школи. Це взагалі нонсенс якийсь у 21-му році закривати школи. Я злякався того в реаліях сьогодення, що закривають школи. Зрозуміло. Якщо, наприклад, можна зробити опорні заклади, і до них зробити філії шкіл. І все, на цьому питання вирішується. І на цьому питання закінчується. Дякую за відповідь. Тепер питання стосовно кандидатів. От, ти точно знаєш, хто йде? Мені тільки що озвучили, були, що сім кандидатів на посаду міського голови. Твій найбільший конкурент. Твій страшний сон. Всі в мене конкуренти. Всі. Я до всіх ставлюся з повагою, бажаю їм усім перемоги і чесних виборів. І залишаємося завжди людьми. Хорошо, ставте дійсно очільником Лохвицької міської ради. Є кандидати, принаймні ті, от, що ти скажеш, ну це з цим я стопудово знайду спільну мову, а з оцим я точно не знайду спільної мови. Ви знаєте, взагалі на моєму тернистому життєвому шляху ще не траплялося людей, з якими я не знаходив би спільну мову. Взагалі не було в мене людини, з якою б не є одна людина, але я її зараз не буду озвучувати. Я поняв, все ж таки. Одна, але ми з нею не... Ну я не можу з нею знайти спільну мову, так як я не... Ну, у нас рух трошки не так. Я зрозумів. Позитивне запитання, знову ж таки. Чому не самі позитивні запитання? Якусь гадость спитати можна? Питайте будь-чого. Готовий на все відповісти. Хорошо. Досвід роботи, досвід спілкування був уже ж в таких органах влади? Сама перша моя робота була, на якій я пропрацював 8 років, і це було соціальне забезпечення. Я працював в територіальному центрі, де безпосередньо надавались послуги малозахищеним верствам населення. Це пенсіонери, інваліди, люди малозахищені, похилого віку, так як сьогодні 1 жовтня і день людей похилого віку зі святом, натхнення, здоров'я. В наших реаліях це дуже дороге ціна. Дуже важливо, так. І я за 8 років я спілкувався дуже з багатьма людьми. У мене не було людей, у мене ніколи не було конфліктів. Я завжди приходив на допомогу, і навіть у самих складних ситуаціях я допомагав людям. От я не знаю, я не можу порахувати кількість запитань, які ми задали.
10 запитань пішло вже. Мені дуже подобається з вами спілкуватися. Формат розмови. Сергій Васильович, ну я не знаю, в принципі, я не знаю, можливо, якісь запитання будуть у людей, які там напишуть коментарі. Ну, нам загалом ще часто закидають, що ми забалакаємо от, з кандидатами, і ніхто конкретно нічого не каже. Тобто, ну да, сказали, що там розвиток, все, а якусь конкретну ціль, якусь за підприємцями мені сподобалось, що буде залучення підприємців. А от конкретно що? Ну, от ну, конкретно що, якщо ми знаходимося зараз безпосередньо в сквері Героїв України, моя мрія, мені хочеться його зробити повну реконструкцію. Ну не повинно в нас в центрі міста, як у нас болото. Взагалі, ну не повинно бути. Повинна бути реконструкція. І повинно цей сквер Героїв України повинен бути окрасою міста, в якої люди відпочивають, люди розслабляються. Ну, а зараз взагалі із незалежності України практично, ну взагалі тут як нічого такого не. Останнє, що хотілося запитати. Що хотів би побажати жителям Лохвиці? От навіть не те, що в виборах, а взагалі, от таке є загальне таке питання. Побачив всіх лохвичан. Шановні, я вам хочу будь ласка. Шановні жителі моєї дорогоцінної громади, я хочу вам побажати, щоб ви були саме головне здорові, саме щоб були головне щасливі. Вибори пройдуть, вибори завтра, через 5 років все. Будьмо людьми, будьмо друзями, кохаємо, любимо один одного, поважаємо один одного. А саме головне здоров'я. Бережіть себе, бережемо громаду і до цього тільки до світлого майбутнього. Це був кандидат на посаду міського голови Лохвиці Сергій Васильович Приц. Дякую тобі, шановний. Дякую. І вам, успіху. Да, дякую вам.